Гучна зимова сплячка. Черепаха тільки но вмостилася для довгої зимової сплячки, коли не турбувати до весни написано. Привіт, черепахо! свірінькнула вільшанка. Не хочеш приєднатися до наших уроків співу? Ні. пробурчала черепаха. Я намагалася заснути. Черепахи не люблять зими. Чому? цвірінькнула вільшанка. Не люблять і все, відрізала черепаха. А тоді зібрала найнеобхідніше і рушила в пошуку тихішої місцини. Черепаха вмостилася в новому ліжечку і вже зібралася заплющити очі, як тут. Стук, стук стук Гей, черепахо, гайда робити крижані скульптури разом зі мною. гукнув кролик. Ні, пробурчала черепаха. Я намагалася заснути. Черепахи не люблять зими. Чому? запитав кролик. Не люблять і все, відрубала черепаха і знову зібралася в дорогу. Черепаха довго брела крізь сніги і нарешті знайшла нове місце для сплячки і знову взялася до сну. Гуп бам бемцбамш. Привіт, черепаху! Зіграєш з нами в сніжки? запропонувала білочка. Ні, відрізала черепаха сердито. Я намагалася заснути. Черепахи не люблять зими. Чому? Поцікавилася білочка. Не люблять і все буркнула черепаха. Чому вам усім не спиться зимою? бідкалася черепаха. Вона змерзла, втомилася і потребувала тихішої місцини для сплячки. Черепаха вирішила залізти трохи вище. Вона знову вмостилася в новому ліжечку і вже заплющила очі. Аж раптом. Бум-бум-бум-бум-бум. Скок, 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 скок. Шугоні. скрикнула черепаха. Бух. Не люблю я зиму, мовила вона. Черепаха видарилася на високий засніжений пагорб. За невеликим деревцем вона знайшла гладеньку дощочку ідеальне місце для сну. Черепаха вмостилася в новому ліку і вже зібралася заплющити очі, як тут. Ух! Черепаха неслася зі свистом і без упину. всміхалася. Може, зима не така вже й погана, подумала вона. Злетівши з санчат просто в повітря, черепаха вже не могла стримати сміху. ха ха ливо зима це більше, ніж холод і сніг, подумала вона. Уі, ковзаючи по льоду, черепаха розуміла, що помилялася. Черепаха каталася на ковзанах. І кружляла з друзями до пізньої ночі. Вона не втомилася і ані трохи не змерзла. Схоже, деякі черепахи таки люблять зиму. Гарна казочка сподобалась?